За цим столом, коли ми сиділи, говорили, всі загинули. Лишився я один, прямо говорить, депутати не їдь нікуди, не кидай мене. Ну це важко. Я ще раз кажу, я в депутатство не просився. А зараз Парасюк теж може виясняти стосунки з ноги десь заходячи. Немає в нас судової системи, немає правоохоронної системи. Ну, хоч по морді ти получиш. Нема такого, знаєте, шторки. Ну все, мені тут надоїло, я пішов. Я все моє життя це армія. А як він може зі мною вести цю дискусію, якщо він в цій армії спетлявий? Я хотів сказати, сука, я би взяв цих всіх виродків, цих вихователів, поставив в шеренгу і заставив би розміновувати мінні поля. Тобто тут вмирають кращі з кращих, що там тривало життя, ви всі там заброньовані, звідки народилися в нас ці монстри. Але почали більше про перемовини розмовляти. А скажіть, хто домовиться з цим дегенератом? Це наша реальність, не втікайте, друзі, від неї, не ти дивишся, ти думаєш. Боже, з якими я людьми прекрасними живу. Вітаю, я Оксана Іваницька, журналістка громадська, і ми зараз на Донеччині, аби зустрітися і поговорити з військовослужбовцем, екс-нардепом і відомим активістом Майдану Володимиром Парасюком. Володю, дякую, по-перше, за змогу. Це дуже цінно. Я знаю, що ви в більшості своїй зараз взагалі відмовляєте в інтерв'ю. Так, відмовляю. І я вже вам вчора казав, бо ми зустрічалися про те, чому я погодився дати інтерв'ю громадському. Ви подзвонили до мене, сказали, що це до річниці Майдану, і воно якось так співпало, що перше інтерв'ю, яке я дав в той час, це було теж громадському. Я думаю, відмовляти вам. І склалися зорі. Так, але воно все, чесно кажучи, найбільше від того, що ти часу не маєш. Воно важко якось там це все організувати, знайти момент, щоб поспілкуватися з людьми, і тому приходиться відмовлятися. Вам не відмовив. Так, власне, ми зустрічаємося, записуємо цю розмову напередодні 11-ї річниці Майдану, і відтоді почалась не тільки наша історія як медіа, і можна сказати, по суті, ваша історія з Майдану. Який Парасюк зараз і який був тоді, що змінилось? І, до речі, зараз цікаво, коли будеш в запиті пошук на увазі в Гуглі на другому місці, де Парасюк зараз? Власне, ось де Парасюк, там, де він не міг не бути, і як і на Майдані, зрештою. Дивіться, я дам відповідь на перше питання, які є зараз, напевно, трохи інший. Тому що обставини змінилися, життя інше, і до них треба призвичаюватись і адаптовуватись. Ми самі собі даємо відповідь на питання, що пройшло 11 років. За 11 років будь-яка людина набирається досвіду, проходить якийсь життєвий етап, і вона стає інша. Тому, напевно, більше досвіду появилось. Почав ширше дивитися на певні речі. Змінив погляди на деякі моменти в житті. Власне, від погляд змінився. Власне, від погляд. Я постарів. Я був на Майдані, мені було 25, зараз мені 37. І це питання полягає в тому, що воно все сукупно йде. Так не можна сказати, що я там в якомусь моменті змінився, в якомусь іншому. Ні, я живу своїм життям, є виклики, я з ними борюся, є моменти, які я можу зробити, які я не можу, десь я навчаюсь, десь я роблю помилки, як і кожна людина. Тобто, щоб сказати, що в мене там щось грандіозне, я став там, не знаю, професором, ні, в мене такого не відбулося. Таких важливіших подій в моєму житті це народився в мене синочок. Але я його дуже рідко бачу. Але ви його не бачите? Не бачу, так. 3 роки вже в армії, в березні буде. 3 роки на війні і 3 роки в так. На війні не можу сказати, що я не тут безвилазно сиджу. Тобто я їжджу додому, тому що 3 роки в армії скоро буде. Так? Бо у нас ротації відбуваються. Дуже короткий момент, коли я його можу бачити, тому що я багато пропускаю в його житті. Тобто я там приїхав, він почав ходити, я поїхав, він приїхав, він почав говорити. І я цей момент я пропускаю. Це найважче в житті, тому що я скучаю. І зараз, коли ми їхали на цю ротацію, він вже як дитина все розуміє, і він задає питання, і він прямо говорить: депутати, не їдь нікуди, не кидай мене. Це важко, це без якихось такого емоційного
переживання не можна просто так собі сказати, типу, та я поїхав там на війну. Це кожен раз важко. І я завжди кажу, що я найбільше люблю і найбільше ненавиджу зараз дорогу, бо тому що ця дорога нас роз'єднує, і потім з якимось часом вона нас з'єднує. Тому коли я їду там на ротацію, то я їду, і мене просто важко на душі. А от коли вертаюсь додому, то ти там не знаю, рахуєш кожен знак, кожне дерево, бо тебе все ближче зближує додому. Так як кожного військового. Але ви тоді були такий нестримний. 11 років тому. Зараз дитина вона трохи стримує в своїй якійсь, не знаю, нарваності в хорошому сенсі. Та дивіться, я завжди по житті був спокійний. Просто є речі, в мене такого немає. Мої там побратими, якщо ви їх запитаєте. Так ти скажеш. Судячи з попереднього досвіду і вашої історії. Дивіться, ми треба розрізняти моя громадянська позицію і моє життя там вдома. Це не то, що дві різні людини, просто це різні відношення. Тобто, якщо є тригери ще раз кажу, в громадському секторі політичному це одне, а вдома в тебе тригерів таких нема. То мене дуже важко вивести з себе, але, на жаль, українському політикуму багатьом це вдавалося. І я вважав, що я робив так, як я робив, я ні за що не жалію. Тобто я розумів, що коли мова йде вже про те, що люди гинуть за якісь ідеали, а ти боїшся робити якісь вчинки, то я на Майдані якраз і перестав це боятися. Я робив так, як я вважав за потрібне. Можливо, це неправильно, можливо, це правильно, але я це робив щиро. Вас називають героєм Майдану. Ви ж тоді казали, ви відхрещувалися від героя, і казали, що була навіть цитата, що люди, не називайте мене героєм, герой це весь український народ, який змів цю владу і так далі. І для вас це не пафосні слова, правда? Слово герой? Що герой, не я, а український народ. Так, звичайно. Як я можу себе вважати героєм, якщо я бачив реально героїчні вчинки людей, і я зараз з ними проходжу службу, ми разом з ними воюємо, і я, напевне, навіть наполовину не роблю того, що вони роблять в плані якихось таких відважних вчинків. Мені ще дуже багато в них є вчитися, і мені, напевне, ще 2 життя треба буде прожити, щоб дойти до якогось певного такого рівня. І так само ти дивишся на людей, які пройшли російський полон, які втратили здоров'я. У мене дуже багато друзів загинуло. Як можна говорити, що ти герой, чи ні. Так я не буду ніколи в житті говорити. Нас це буде розцінювати історія потім. Хто що зробив важливого чи важливого. Зараз ці ярлики, вони нікому, мені особисто вони не потрібні, мені не комфортно. Коли люди так говорять, я завжди виправляю їх. Не розкидайтесь цим словом, тому що воно зараз дуже важливе в нашому суспільстві. Дуже важливе. Тому що є з чим порівнювати. Але ви теж були в полоні? В 2014 році. Це найстрашніше, що я в той час пережив. Не Іловайськ? Ні, знаєте, я вам скажу, я вас виправлю, себе виправлю, перепрошую. Найстрашніше було те, як я повернувся з нього. Тому що я думав, що тодішня влада просто посадить нас всіх за стіл, вибачиться, що так сталося, і ми почнемо жити далі. А нас почали просто брудом обливати. І почали сварити між собою всіх тих, які там були. І я завжди казав, хлопці, не давайте себе використовувати. Ми пережили пекло, бо це дійсно було пекло. Ще дуже багато років пройшло, і я пам'ятаю зараз, напевно, ще досі кожну хвилину, все, що було в Іловайську, як було і коли було. І кажу, мені дуже боляче було, що нас просто не оцінили і ще гірше почали проти нас боротися. Ми стали просто нікому не потрібні, тому що треба було, щоб хтось відповідав за ці вчинки, за ці необдумані вчинки. А нам було потрібно просто, щоб перед нами вибачились. І зовсім ніхто таки відповідає. Вони замовчують це.
це як кістка в горлі для них. А це в тому числі, чи є це причиною цієї вашої, як я казала, якоїсь нестримності, вашої поведінки? От ви багато приписували скандалів, бійок, зокрема потім після Майдану в парламенті. Це все теж через цю історію, через загострене відчуття справедливості, і через те, що ви пережили це пекло і... Вибачте, що я вас перебив. Мені, там, де страшно, я вже був. Чого боятися? Людського осуду. Як я буду вмирати і буду лежати на, смертному одрі, я точно не буду про людський осуд думати. Я буду думати про те, як я прожив це життя. І чи я буду жаліти за щось, а буду точно жаліти. Тому я просто зрозумів, що коли ти переживаєш якісь критичні моменти свого життя, а потім повертаєшся звичайно, ти просто перестаєш боятись деяких речей. Я ще раз кажу, я в депутатство не просився. Це було, ми вчора теж про це спілкувалися, це було рішення моїх побратимів, які, я вже вам казав, за цим столом, коли ми сиділи, говорили, всі загинули. Лишився я один, багато пропали безвісти, і вони казали, іди, тому що, як народний депутат, він має якийсь вплив, він може щось робити. І каже, ти нас захистиш, якщо в нас буде якась ситуація. Багато з цих хлопців стали моїми помічниками. Я їх взяв до себе, ми разом їздили, працювали, брали участь в різних акціях. Тому ще раз кажу, що це не було моє рішення. І я там не горів бажання йти, і я горів бажанням щось міняти, але не була моя самоціль стати народним депутатом. Але не шкодуєте? Ясно, що не шкодую. Я нарешті побачив, як працює державні органи влади, найвищий державотворчий орган в країні, Верховна Рада. Це вище навіть за президента, бо у нас парламентсько-президентська республіка. Я просто побачив всі нюанси, я зрозумів, що це все таке надуте пафосом і брехньою, що просто-напросто треба чуть-чуть привідкрити двері, щоб люди побачили. І, можливо, мої необдумані вчинки, що я комусь там, дав по морді, то приклад того, що я сказав, люди, вони теж люди. І це ви найняли цей менеджмент для того, щоб ви його управляли. Тобто для того, щоб запростити процеси в державі громадського контролю, треба було, напевно, щось таке робити, може, не популярне як для політика, але чисто по-людськи. І воно запустило якийсь процес. Це не тільки моя заслуга, це дуже багато людей достойних було в тій каденції. І Єгор Соболєв, який зараз воює, і Ігор Луценко, який зараз воює. Це ті були люди, які вони просто перевідкрили ці двері і сказали, там не інопланетяни, там такі самі, як ви. І знаєте, що саме головніше? Ви їх обрали. Контролюйте. Це довгий процес. Так побудовані європейські держави, так побудована демократія. Ви, до речі, зараз, після війни, наприклад, не хотіли би повернутися? Щось змінювати теж. Зараз дуже великий запит, писала попередня історія, писала про вибори і запит в суспільстві на нових політиків. Власне, бачить більшість саме серед військових. Зараз саме серед військових. Я привідкрию секрет. Коли формувалася теперішня влада, більшість, і вони формували списки, вони казали, що вони не беруть діючих депутатів в себе на вибори, і то в мене знайомий є, і ми там спілкувалися, він каже, а ти би пішов, якби запропонували? Я кажу, ні, я би не пішов, бо я вже старий політик. Бо я пережив одну каденцію, я вже старий. Я, по-перше, не політик. Може, в мене є якийсь певний політичний досвід, але я поки що в ці рамки політика класичного, якби там ми собі не намалювали за все, не вписую взагалі і не хочу вписуватись. Що стосується, чи я би зараз пішов, я зараз про це взагалі не думаю. Щиро говорю, не хочу, щоб там розводили плітки. У нас немає зараз виборчого процесу, у нас немає навіть світла в кінці тунелю, коли це може бути, тому що у нас в країні війна, страшна війна. І найстрашніше в цій війні те, що ми навіть з вами зараз спілкуємося, а десь там хтось загинув. За те, щоб ми могли навіть там трошки далі від фронту сісти і поспілкуватися про якісь речі. І це найстрашніше. І вся моя увага сконцентрована зараз на підрозділ, в якому я проходжу службу, на людей, які тут служать, я їх всіх поважаю безмежно. І буду все робити для того, щоб наша робота була ефективна, вони всі повернулись додому. Я теж хочу повернутися додому. Дуже сильно хочу. Хочу вижити на цій війні. І я розумію, що це одна з ключових цілей.
До речі, ми вчора говорили про те, що навіть не ведеться розмов серед військових про якісь політичні оцінки, от просто Загальні. загальні, але тобто загалом немає таких розмов, що ж там оцінювати. Глибокий аналіз Так, і не проходить. Вони цікавляться всім тим, що і середньостатистичний українець, тому що це є середньостатистичні українці, які просто-напросто прийшли захищати свою країну. Тобто вони черпають ту саму інформацію, в них ті самі думки, які в кожного. Тобто їх щось болить, чимось вони там тішаться, що вони їм щось там держава там надала, здобула, змінила. Тобто, тому казати, що там, кажу, глибокий аналіз, типу політичний процес, вибори, ніхто не говорить про це, бо та нема часу. Це все, знаєте, день починається про дрони, сили, засоби, чим стріляти, чим вбивати, які ретранслятори потрібно, який дрон застосувати в тому чи іншому напрямку, там нас заглушили, там потрібно реп, і це воно тебе 24/7, тебе навколо цього всього крутиться життя. Там автомобіль поламався, потрібно зремонтувати, там ще щось. Скажіть, а з Майдану, ваше ядро майданівське, воно фактично всі на війні зараз? Так я вам скажу більше, я вже говорив про це загинуло більше половина. Щиро, ці люди, які зі мною були найближчі, хто в 14-му, хто зараз всі загинув. Я, одиниці лишились. Це важко говорити, але це наша історія, це наша правда. І як би воно не було, про неї потрібно говорити. Тому що воно лишається в пам'яті наших дітей, наступних поколінь, вони мусять це нести далі, щоб розуміли ціну. То навіть, щоб ви розуміли, я там зустрічався просто на Майдані, там пересікалися з людьми, і я теж дізнаюсь, що той загинув, цей загинув. І я собі задавав питання, чому в мене стільки друзів загинуло, а потім я зрозумів, що це таке моє оточення. Я тягнувся до цього оточення, і я розумів, що це дуже активні люди, які хочуть щось змінити. Вони хочуть реально, щоб країна почала рухатись в правильному напрямку. І був Майдан, вони пішли на Майдан. Було АТО, вони пішли в АТО. Почалась війна, вони пішли на війну. Вони інакше не могли бути. Це те, що я казала, що ви не могли тут не бути. Що на Майдані, що тут. Що казати навіть ваша сестра на фронті? Так, вона в іншому підрозділі. Не знаю, що можна казати, в принципі, можна. В піхотній бригаді. Вона прикомендована зараз до іншого підрозділу, вона все життя мріяла стати снайпером, вона пройшла цей етап. І я вам скажу, жінці дуже важко в армії, коли ти хочеш виконувати бойові завдання. Я як брат, я переживаю, повірте, так, що ви собі не уявляєте. Я навіть собі цих думок зараз в голову не запускаю, щоб думати, що може щось стати погано. Я вірю, що Бог її збереже при всіх її завданнях, які вона є. В неї свої побратими, в неї свій колектив. Знову ж, вона днями, підрозділ, з яким вона там працює, прикомандирована, там теж вони попали під обстріл, хлопцеві ногу відірвало. І їздила провідувати його. Теж сіла недавно, там подзвонила, зустрілась, каже, чому, вони... Я їх втрачаю. Кажу, така реальність. Таке життя. Кажу, Іра, ти мусиш бути готовий. І це найгірше на війні, що може бути, коли ти сьогодні сидиш, п'єш каву, ви смієтесь, говорите про якісь плани, там, я вернусь в цивільне життя, буду тим займатися, потім просто-напросто привозять цю людину. Це в кращому випадку. А буває так, що ці просто тіла лежать, їх дуже важко евакуювати. Дивіться, така наша реальність, на жаль. Я би не хотів, щоб воно так було. Але ми змушені в ній жити. Інакшої у нас нема. Нема такого, знаєте, шторки. Все, мені тут надоїло, я пішов. І коли мене вчора запитали, чи я можу відпочити, я не можу відпочити. Це головою треба. Я не можу виключити свої мозги і сказати, що все там. Причому, що ми як військові маємо повне право приїхати за кордон. Але і там ти не знайдеш спокій, тому що ти думками своїми тут. Це моє оточення 3 роки. Я тут вже став кумом для деяких моїх побратимів. Я їхніх хлопчика хрестив, мого побратима, його сина. Ми вже
споріднені душі. Розумієте? Я їх запрошував до себе додому, вони мене до себе додому. В мене це змінилося життя кардинально. Я говорив, що тут я вже більше себе почуваю вдома, ніж у Львові. Я знову ж кажу, суперспокійний Львів мене не заспокоює. Він мене більше тригерить і більше викликає на емоції. Чому? Я не можу адаптуватися в це життя, в першу чергу, в спілкуванні з людьми, які хочуть тобі задати це питання, але вони, уникають його. Бо тому що коли ми приходимо, наприклад, я там зустрічаюся, вони ж не питають, як там? Все моє життя – це армія. Все моє життя, зранку до вечора, нема перерв, це армія. І я можу тільки говорити. А як він може зі мною вести цю дискусію, якщо він в цій армії спетляв, він втікає? Я не буду з ними говорити про той, який новий айфон вийшов, чи там ще щось в когось сталося. Моє життя побудоване на цьому. Все, крапка. Тут нема про що розмовляти. І тому це спілкування, воно втратило якийсь зв'язок. Я не можу так швидко переключатися, і я цього не хочу робити. Я спокійно, я приїжджаю додому, але я так собі до батьків в село поїхав, побув, взяв сина, погуляли по парках, в центр ходити. Буває, що я вийду, але знову ж. Але це про цю прірву, багато зараз про це мови, прірву між тилом і фронтом, так? Відчувається вона зараз більше? Морально дуже. Зараз ще стільки всяких випадків у нас, ви ж самі бачите, що пов'язане з ТЦК, нові такі, знаєте, маркери появилися в нас в житті, ухилян, ТЦК, ще щось. Воно ж не просто так, розумієте? І тому між цього всього дуже важко тобі перебувати, і тому ти відокремлюєшся. Кажуть, я приїхав відпочити додому, де моє місце сили? Дім, де я народився, дитина, і все, мені не потрібно. Я прийшов раз на день народження до знайомого, і там сиділи люди, я розумів, що я цих людей знаю, в цивільному житті нормально, але я був там лишній. Вони не розуміли, про що говорити. Бо вони десь, може, розуміли, що вони зараз будуть тут розказувати, хто там що купив, що побудував, куди там з'їздив відпочити. І вони десь там, то уникали. І я розумів, що я лишній. Я просто там посидів чуть-чуть і пішов, бо я розумів, що у нас втратився, на жаль, цей зв'язок. Але ви і не можете, казав, що є змога поїхати за кордон, але ви і не можете поїхати, тому що справа засуджений. В Росії засуджений за напад на російське консульство у Львові. Мене не стримує ця заборона. Я розумію, що це може виникнути проблеми, можуть затримати на кордоні, ніхто мене там, ні Польща, за Угорщину не можу казати, Польща точно не видасть, але воно затягнеться, це нікому не потрібно. Я і не збираюсь за кордон. Я дуже хочу подорожувати, я вам щиро кажу. Це моя перша ціль, коли буде перемога. Просто зібрати речі в один великий мікроавтобус і їздити. Я хочу там відвідати. Я був в Норвегії, але я хочу ще раз в Норвегію поїхати, на Фрерські острови хочу поїхати. Хочу побувати в скандинавських країнах, тому що вони мені дуже подобаються. Я мрію про це. І я поїду. Повертаючись знову ж таки до Майдану, вірніше після Майдану, я пам'ятаю таке сильне гасло і внутрішнє відчуття, що от так, як було, вже більше ніколи не буде. Але не всі уроки Майдану були засвоєні, і зараз особисто у мене великий страх, аби ми після цієї війни засвоїли всі уроки. Чи немає у вас цього страху? Ні. Я вас хочу запитати, як свідомої громадянки, ви не бачите, що все змінилося? Я бачу, що все змінилось, але знову ж таки я бачу якийсь відкат, знову ж таки, в цій тріпі. В чому відкат? Його нема. Ми на важкому шляху, але це не відкат. Ми, можливо, робимо 2 кроки назад, але 3 вперед. Ви хочете запитати, де був урок Майдану? Самий головний етап. Це прийшла влада. Я не хочу давати аналіз. Хороше, погане. Це тим більше зараз. Вона побула 5 років. Робила щось добре, щось погане. Знову ж. Але вона вичерпала себе і здобула славу не дуже добру.
тому що були певні признаки узурпації влади і використання адмінресурсу в боротьбі проти там, громадських активістів, тобто корупційних скандалів купа було. І тут вибори, і така політична машина, уособлені там декількох там людей, партій і так далі, просто після результатів виборів просто пішла. Розумієте? Вони просто пішли. Нам не потрібно було нікуди йти, ні на Майдани. Нам не треба було нікого палити, ні в кого нічого кидати. Вони просто пішли. Це перший урок. Що, друзі, якщо ви будете порушувати вибір, загальний вибір суспільства, ви будете отримувати революції. І вони будуть тривати стільки буде потрібно. Вони просто пішли. Вся революція відбулася в виборчій кабінці. Правильний це вибір, неправильний. Не хочу говорити. Це наш вибір. Який би він не був, але він є. Ми його маємо. Ми лишили за собою право вибору, волевиявлення. Це найголовніше, що може бути. Якщо ми свідомо не виховали ще політичних еліт, це не означає, що ми не на правильній дорозі. Ми на дуже правильній дорозі. Наступний процесі. І цей процес не є, повірте, швидкий. Тому що ми країна, яка пережила радянську окупацію, де стирали ідентичність людей і забрали принципи, поняття, що ви щось можете вибрати в своєму житті. Це була просто ідеологія, яка вбивала будь-яку індивідуальність людей. Далі ми стали на крок контролю влади. Не тільки ми її обрали, і ви собі там 5 років керуєте. Ні, ми прийшли і сказали, ми тепер вас будемо контролювати. Щось получало, щось не получалось. Але цей процес відбувався під Верховною Радою України, от там це скликання, що я був кожен тиждень, були мітинги. Такого ніколи не було за всю нашу незалежність України. Далі ми в законах України почали прописувати мало, але почали прописувати необхідні речі для життя, які є справедливими. Не можна сказати, що цього не відбулося. Воно відбулося. Мало, але відбулося. І цей процес, він триває. Сьогодні зробили стільки, завтра стільки. Кожна Верховна Рада після Революції Гідності, їх 2, вона щось принесла добре. Звичайно, що вона і принесла щось погане, але вона принесла добре. І це добре, воно тримається. І я вірю, я особисто, як громадянин цієї країни, вірю в те, що воно буде розвиватися. І я хочу концентрувати свою увагу на те, що добре, бачити те, що погане, і міняти погане. Я не хочу сидіти цим фаталізмом займатися. Все погано, це приречені. Якщо ми приречені, руки в ноги, чи ноги в руки, за кордоном до побачення. Але спочатку потрібно ще віддати належне цій країні, яка зробила для тебе дуже багато. Той, хто говорить, що ця країна мені зробила, що вона тебе народила, вона тобі дала мову, дала тобі можливість бути вільною людиною, вільно висловлюватись, вона тобі дала соціальні зв'язки, вона тобі дала можливості. І ще саме головне, що я хотів завжди всім казав, що нема поняття, що держава це який, знаєте, там у нас імперія, і у нас є імператор. Держава це і є ми, всі ми. Якщо тобі щось не подобається, іди міняй. А не дивишся, держава, я казав до хлопців, підрозділ це наш. Зброя, це, що нам дають, це теж наша. І все, що ми на чому їздимо, це є наше. Особисто наше. А люди, які цим управляють, це найнятий менеджмент, який ми самі привели до влади. І якщо нам щось не подобається, ми йдемо і міняємо. Розумієте? І оці світоглядні речі ти хочеш донести до людей. Не відокремлюйте себе від певних процесів, бо ви і є цим процесом. Знаєте, у нас дуже страшне слово політика. Політика. Знаєте, що я вам скажу? Такий відкрию секрет і одночасно те, що лежить на поверхні. Що політичне рішення приймає кожен громадянин України, який приходить на вибори. От він ставить галочку, це політичне рішення. І він мусить нести за це відповідальність. Слухайте, Володя, я наткнулась у Ютубі на ваш виступ в ефірі Шустера в 2014 році, і мене аж током пробило. І, до речі, не тільки мене, я так розумію, багатьох, тому що там під відео з'являються свіжі коментарі, і люди пишуть, що про те, що ваші, власне, пророчі слова, я зараз процитую. Тому що ви тоді, ви емоційно говорили, повернувшись після фронту, але власне,
Давайте вже спускаємось з небес на землю і розуміємо, що відбувається в країні. На нас поліз агресор – Путін. Терорист, бандит і вбивця. Він ніколи не залишить Україну в спокої. Нам треба жорстко виступати проти того агресора і економічно, і Збройними силами України. Нас ніхто не думає. На Сході вмирають люди, на Заході ділять посади. В Києві вилазять фамілії. В Черкасах грабують озеро. Давайте подумаємо, в нас в країні війна чи в нас корупція? Якщо в нас є агресор, вся країна має дихати в унісон. Кожен солдат, кожна людина має думати. Продати всі ті машини, все, що маємо, дати, забезпечити того солдата. Бо завтра Путін прийде під Київ. Вам це було очевидно ще 10 років тому. Та це І, все. власне, ну, мабуть, не всі, але водночас дуже перегукується із тим, що зараз відбувається. Та це було ясно в момент, коли ми здобули перемогу на Майдані. Ну, це була перемога, але це була битва. Битва. Потім була наступна битва, потім ще одна битва. У нас цих битв багато. Зараз, знаєте, ми вийшли на фінальну битву. Я дуже не хочу, щоб вона була знову черговою. Я хочу, щоб вона була фінальною. Це було відомо, що він нападе на Україну, бо він так легко її не лишить. Про що можна говорити? У нас, типу, прямий представник і захисник Конституції, можна сказати, не права рука Путіна, але один з агентів, я там говорю про Януковича. Треба було спочатку це зробити, так? Ми це зробили. І він, звичайно, що він від кожного такого програшу свого, він придумав нові схеми, нові моменти для того, щоб нас окупувати, нас знищити. Йому основне не територія, йому головне знищити нашу державність. І от це фінальна битва, коли в нього закінчилися аргументи, він зрозумів, що він втрачає можливість. І країна почала рухатись в правильному напрямку. Я не беру політику. Ще раз кажу, щоб не дай Бог хтось вирвав з контексту, що я говорю про політику, я говорю про наші відношення. Ми зрозуміли, хто ми і для чого ми, і де ми живемо. І от коли він зрозумів, що в нас все більше і більше приходить це усвідомлення, він тоді просто-напросто танками попер у відкриту. І знову ж, він знову програв, тому що він не очікував такого спротиву, і він думав, що це буде набагато простіше. Ми війну за нашу державність ми виграли. Зараз іде війна на виживання. От ви праві. Ми за державність виграли. Нас світ знає, є Україна, це суверенна незалежна держава. Своєю історією, мовою і культурою. Вона є, вона бореться. І будуть знати ще сотні роками, тому що це важка битва. Таких він, повірте, Мені здається, мало країн переживало. Мені здається, ми самі не були не були готові до такого спротиву. Вірніше, самі не знали, що ми здатні на такі спротив. Я знав. Ви знали. Я знав. Мене дивувало то, як я їхав в Київ. І ви зразу поїхали. З Сенцовим. От можете його Сенцов, буде інтерв'ю да. брати, хай згадає, як він мені подзвонив і каже, їдеш в Київ. Я кажу, на війну. Він каже, на війну. Я кажу, погнав. Ну, він відвіз своїх рідних, близьких до Львова, а я був якраз у Львові. Я взяв машину, ми зустрілись, ми дуже довго їхали, бо тому що з Києва люди виїжджали, всі дороги були забиті, ми там по обочині. З Житомира ми взагалі дуже повільно їхали. Ну, потім наші дороги розійшлись, бо він вирішив піти в один підрозділ. Я познайомився з тими людьми, з якими є, я вам розказував ту історію. В окопі просто познайомилися, вони запропонували мені там піти з ними на завдання, причому, що я не був офіційно там ніде оформлений. Я пішов, ми виконали це завдання, і тоді там підійшов тепер мій друг, тоді він був командиром, підійшов і каже, треба вас оформити. Я цю телефонну розмову з командиром своїм поряднішою людиною, Андрієм Аркадійовичем, буду пам'ятати. Що це потрібно? Я йому подзвонив, кажу, я хочу, я тут з вашими хлопцями, чи я можу до вас мобілізуватися. Він, які питання? Все було тоді просто. Та тоді було настільки просто, що військову частину, в якій я проходжу службу, черги стояли. І ми питаємо, чому люди цього хотіли? В них не було страху. В мене зараз з'явився страх. Який найбільший страх зараз? То, що я говорив, просто
що може стати момент, що я не побачу свою дитину. Це найважче. Є страхи локальні, там, наприклад, там, побратими виходять на якісь завдання, а теж є страх, що не може щось статися. Там інші є моменти якісь. Але загальний це просто хочеться виховувати дитину. Це величезна відповідальність моя перед Устимом, сином моїм, виховувати його достойним світу цього, щоб він був правильним. Це така велика робота, і я дуже боюся вдарити штангу, щоб... Я хочу, щоб він був, коли виріс, він був свідомим того, де він живе, і що його навколо оточує, щоб він мав повагу до правильних речей і боровся з неправильними. Я дуже цього хочу. Я маю надію, що мені вийде, не знаю. І вас так виховали батьки. Маю на увазі, що і сестра, і ви на фронті. Як вони зараз... Я ж вам казав, вони говорять, виховали собі на голову. Батько в мене воював у 2014 році, зараз він вже непридатний до мобілізації, дорвався, там кричав, я піду сам. Да. Ну, його не взяли, просто не взяли. Він організував нас там на Жовківщині, таке було формування ДФТГ, він там був командиром, він просто молодих хлопців тренував стріляти зброї, там, якихось моментів, які він знав. Хоч зараз все змінилось, то, що він їх вчив, то воно не таке зараз ефективне, але принаймні там, знаєте, елементарне поводження зброєю, він базу їм вкладав. От ви казали про черги, і, до речі, згадуючи до вашої попередньої цитати, що країна має дихати в унісон, да? І зараз, порівнюючи з 22-м, теж вже якось цей унісон трохи ніби як розгубився, да? Якщо поставити в один ряд людей свідомих, дивіться, я не буду говорити, що в нас все прекрасно. Якщо в нас там зліва поставити свідомих людей, ви там побачите чесних прокурорів, поліцейських, простих людей чесних, лікарів поставити. От вони тут будуть чесні. Ми їм говоримо, ви класні люди, ви свідомі свого вибору. Причому, що кажуть, там от на фронті не воюють, депутати воюють, і прокурори воюють, і суддів я бачу. От ви ці поставите, ви побачите, це от тут люди. Якщо поставити зліва нечесних, ви так само там знайдете і суддів, і прокурорів, і простих людей. Нечесних. Тому говорити про унісон, ми, напевне, унісон думаємо, що це все завершилось, але наше завершення різне. На жаль, ми всі хочемо завершення цього, тільки наше завершення. Ми хочемо, щоб це завершилось перемогою і більше не поверталось, а вони хочуть там, щоб воно завершилось, щоб їх не зачепило це, так? Може, я пропетляю від цього. А зараз Парасюк теж може виясняти стосунки з ноги десь заходячи, чи це вже якби армія трошки інше середовище? Інакший метод вияснення стосунків. Тут в мене є командири, я виконую накази, які вони є. Я ще раз кажу, те, що мої поступки в минулому, вони не були просто так, я собі захотів. Вони мали підґрунтя. Якщо б завтра стало щось таке критичне, можливо, теж би не стримався. Це кожна людина. Наскільки вона відчуває свій рівень справедливості. Я розумів, що я в даний момент немає в нас судової системи, немає правоохоронної системи. Хоч по морді ти получиш. Вчора ми з вами поспілкувались, трошки познайомились. Я приїхав додому і відкрив статтю і прочитав про те, що робиться в одному з інтернатів на Тернопільщині. І в мене, перекрило трохи, так? Да? Мене не то, що перекрило, мене всередині аж розривало. Я хотів сказати, сука, я би взяв цих всіх, не знаю, виродків, цих вихователів, поставив в шеренгу і заставив би розміновувати мінні поля. От я би це заставив. От ви, щоб ви розуміли, який рівень в мене відчуттів до таких речей. Тобто тут вмирають кращі з кращих, що там тривало життя, ви всі там заброньовані, там вихователі цього інтернату. Знову ж, я не хочу уособлювати, що всі погані, бо у нас є достойні такі заклади і достойні вихователі, я їх знаю, які живуть цими дітьми.
Ну є отака от просто нечисть, яка руйнує долі. Та ця дитина на цей світ не просилася. Ну так стались обставини. Дай їй тепла, дай їй любові, відправ їй цей світ правильною. А вони ламають людські душі, людські долі, і потім ми питаємося, а чому ми так живемо? Бо тому що тобі за це навіть ти отримуєш заробітну плату, і ти не виконуєш своїх обов'язків прямих. Хочеш, ти не хочеш, пішов звідси. Тому я кажу, оце моє відношення. Якщо б їх сюди прислали, я б поставив шеренгу, мене би совість ні за що не доїдала, я б поставив, от за руки взялись і розміновувати мінні поля. Оце моє відношення до таких речей. Воно критичне, воно не має, бо тому що ціна завелика. Для чого ще розриває, не знаю, від історії корупції, МСЕК? Від корупції МСЕКу в мене теж, здивування. Але ця корупція тут завжди була. Цей МСЕК не народився за останні 5 років. Він тут завжди був. Цей МСЕК пережив всіх президентів. І ця пані, яка там її затримали за ці гроші, вона завжди там була. Але, знову ж, якщо залізти в підґрунтя, звідки народилися в нас ці монстри. Тому що це не є, вона не власниця там якоїсь будівельної фірми, яка відкати носила. Це маленькі хабарі. По 1000, це великі суми, але це порівняно з масштабами там, знову ж, в будівельній сфері, це дрібні суми. 1000, $2 за продовження інвалідності і так далі. І от люди їм народили цього монстра, а потім цей монстр обріз за допомогою грошей, зв'язків, обріз впливу. Так? Чому вона тримала це все вдома? Не через те, що вона тупа. Хоч я вважаю таких людей такими, але вона їх тримала, бо вона знала, що ніхто до неї не зайде, в неї все схвачено, там схвачено, там схвачено, там схвачено. Ну хто до мене прийде? Ну я всім все порішала, ви всі круті. Розумієте? Але цього монстра ми десь теж винні в тому, що ми його породили. Ми дуже багато винні в багатьох речах, які робляться в нас в країні. І тому я кажу, що критично я мислю і критично би поступав. Жалю до мене нема. Це я завжди кажуть, що я за дуже добрий. Я не можу себе оцінювати, добрий я чи не добрий, це можуть інші. У мене тут є друг, він же тепер мій безпосередній командир, але ми живемо разом тут на Донеччині. І це просто такий титан по житті. Знаєте, він все життя в армії воює, хоч він росте, його оцінюють, його знання, і він вже досить високо виріс в ієрархії військовій. Але він ще критичніше говорить. Ще критичніше, розумієте? Він взагалі, він каже, я би це просто розривався. Бо тому що ціну він розуміє, яку він платить. Йому приходити і батькам дивитись в очі і казати, ваш син загинув. Йому. Важко. Дивіться, це важкі теми, які в нас є, але ми в цьому живемо. Це наша реальність. І найголовніше не відокремлюватись від них. Просто не відокремлюватись, не втікати від цього всього. Розумієте, у нас має бути колективна відповідальність. Чи розриває теж військових від розмов, наприклад, зараз більше розмов про бронювання, ніж там про, не знаю, дискусії про чіткі терміни служби, наприклад. Да? Чи є зараз критичний рівень втоми, і моральний стан, який у військових, що вони вже не можуть не вимагати, наприклад, цих чітких термінів служби, тому що це вже дуже довго триває. Дивіться, я в такому колективі, в якому дуже багато професійних людей, вони, багато з них до повномасштабного вторгнення служили в армії, багато хто прийшов, але це, вони, якщо б завтра б сказали, там, все, можете демобілізуватися, я думаю, що там дуже мало би демобілізувалися. Вони б лишились, бо тому що в них є, знову ж, в них є якась певна соціальна відповідальність перед загиблими побратимами. От я вам щиро скажу, якщо б завтра сказали, можна демобілізовуватись, я б, напевне, теж не демобілізувався. Можливо, обставини би склалися якось по-інакшому, там, не знаю, щось на фронті змінилось, але якщо отак, як є зараз, і сказали, можете демобілізуватися, я би цього не зробив. І вони такі самі. Чи їх це тригерить? Я не знаю, чи їх це тригерить, бо тому що
в них життя побудоване на війні. Вони про інакше не думають, вони інакшого не знають. От Кирило Верес давав феноменальний чоловік, командир. Я його особисто не знаю. Ну це дійсно інтелектуал величезний. В нього може форма подачі така, знаєте, що там у нас дуже інтелігенція каже, о, він там сказав погане слово. Та як би він не сказав, він доносить дуже правильні речі. Він сказав, в нього є день з хорошою погодою і день з поганою погодою. І так і в інших військових. Розумієте, я проходжу службу з людьми, я не буду називати навіть їхні позивні, але от ситуація, хлопець в одному з тут міст був поранений, він майже добу пролежав в під'їзді, а в сусідньому під'їзді були росіяни. І на евакуацію його витягнути, все, це не то, щоб передувати, це сусідній під'їзд, росіяни, там, кацапи, москалі, а він поранений, важко поранений, лежить в свідомості, але лежить. І його два побратими, його безпосередній командир і ще інший хлопець полізли туди витягувати. Вони його витягнули. Він живий, він зараз у Львові проходить реабілітацію, він втратив ногу. І потім проходить певний час, доба, і цих два хлопці, які витягували, на другий день один важко ранений, Ігор, а Роман загинув. От така реальність. За Ігора я взагалі не буду говорити, я йому казав, кажу, ти хоч одну ротацію переживеш без важкого поранення. Ви розумієте, що в нього за ротацію буває по два. Для нього, поранення м'яких тканин – це не поранення. Він навіть форму 100 не оформляє. Він собі сам каже, я сам собі зроблю. Вже коли йому плеча рознесло, кістки потрощили, його вже можуть евакуювати. Я не можу говорити що всі такі прям, знаєте, як на підбір, але більшість з них це дуже круті професійні люди. Я, повірте, навіть не хочу обговорювати про те, що щось вони там не так можуть зробити, бо для того, щоб оцінювати, мені треба набратися такого самого досвіду і професіоналізму. І я розумію, що, напевне, мені мого життя не хватить для того, щоб такими бути. Володь, наскільки зараз критична ситуація важка на фронті? Ми бачимо стрімке просування росіян. Наскільки все? Максимально. Максимально. Це йде наступ не на всю лінію фронту, але на величезну її ділянку. Просування ворога йде просто інтенсивним методом, і воно все не те, що рушиться, просто у них тактика змінилася, у них метод такий. Не можемо зайти піхотою, закидали це все авіацією, кабами, зрівнялися з землею, і тоді вони кидають штурмові підрозділи свої, не знаю, з водами, ротами, уваги таке, більше з водами, чи відділеннями, вони кидають, і вони так вмирають, але один просочився, закріпився, вже все, вони два вже. І вони за тиждень на певну критичну масу людей назбирали, прийшли, штурманули позиції наші, і знову ж їх нема за що тримати, люди відступають. Люди вимушені, це треба розуміти. Плюс до того, ви розумієте, що нам дійсно потрібно, щоб люди в армію йшли. І вони... З цим зараз проблема, і треба, щоб люди йшли, треба просто поміняти цих людей, дати їм відпочити. Вони не безсмертні. Хтось дуже любить сказати собі, от в мене досвіду немає, я хочу жити. Бо це вже 100 разів відповідали, я 100 разів перший. А хто хоче вмирати, скажіть? Хто з тих людей, які тут хоче вмерти? Я таких не зустрічав. Так само досвід. Знову ж, я бачу просто піхотні підрозділи, я з ними спілкуюся, бо ми пересікаємося, в мене друзі. Це прості люди. У мене друга два появились недавно, ми з ними познайомились. Танкіст. Це просто... Вони як люди, вони мені, я не дивлюсь, в мене усмішка на обличчі. Один з Покровська родом, другий з Маріуполя. І я їм вже казав, кажу, хлопці, знаєте, я тут побуду в ротацію і поїду додому. У вас навіть дому нема куди їхати.
І от ми про це говоримо. Якщо там навіть відповісти на ваші перші запитання, от ми про це говоримо. Про наше життя. Але вони не жаліються, вони виконують свої бойові завдання. І один з них от приїжджав до нас в гості, ми сиділи, говорили. І я просто бачив, як от цей танкіст виконує бойове завдання. І я просто кажу, чесно, от тобі вже зірку героя, а їх таких багато. Заїхати на передову танком, в якого прилетіло 15 FPV-дронів, його підбили, а він не розгубився, розвернув цей танк, ще відпрацював по цілях. І він від'їжджав з позиції, йому так в задницю ті FPV-дрони летіли, і він там наїжджав на ПФМ-ки, на протипіхотні міни, воно все зривається, дим, йому тримплікса повибивало, але він виїхав, витягнув танк. Екіпаж був поранений, але ти дивишся, ти думаєш, Боже, з якими я людьми прекрасними живу, і які прекрасні люди у нас в країні. Є, правда, просто люди, які не особлюють себе до цієї країни, вони там, народна назва в них ждуни. Вони теж є. Але я хочу не говорити про ждунів, я хочу говорити про свідомих, хороших людей, які, можливо, чомусь десь там помилялись, але вони зараз змінили своє відношення. І це величезна повага. І я говорю, я ніколи в житті, мені соромно про себе уособлювати, що я там, як ви кажете, так, я бачив героїв. Я їх бачив. Його сльозиться очі. До речі, ви казали в попередньому інтерв'ю, що до війни не плакали ніколи. Ні, але були випадки, що тепер воно скупа сльоза викатується. Це найгірше, я вам казав, що от я не сприймаю. Може через те, що я став батьком, я не сприймаю смерті дітей. Я не можу. Це неможливо. І я ще раз кажу, ми дорослі. Ми цих дітей привели на цей світ грішний. Ми привели, ми несемо відповідальність. Вони ні в чому не винуваті. Вони пожинають плоди нашої несвідомості, нашого вибору. І найгірше, що вони страждають через це. І ми на даному етапі не все можемо виправити. Не все залежить від нас. Я вам скажу більше. У мене був підрозділ, ми працювали на Херсонщині. Зі мною був хлопець, якому 18 років. Знаєте, що він робив? Він малював нам малюнки, коли я був в АТО. Це 10 років тому, скільки йому? 8 років було. Вони малювали малюнки в школі і відправляли в АТО. Тепер він сам тут, і йому малюють діти малюнки. Да, власне, це в контексті цього розрізу від Майдану. От вам відповідь на питання. Тобто ми коли в 2014 році заходили в школу і дивилися на 8-річного хлопця, ми не могли подумати, як? Який це там в 6 років, 3 клас. Ми дивилися на цю дитину і думали, як ця дитина може взяти колись до рук зброю? Це нереально. Взяла до рук зброю. І це треба задуматись. У мене мій похресник, сестри син, це мій похресник Северин. І він зараз проходить, він ще школяр, але він проходить вишколи, які організовує 3-я штурмова бригада. Ого. Він цим живе, а я цього найбільше боюсь. Я собі не знаю, як дорослий чоловік, як я собі можу дати відповідь на питання, що він через якийсь певний період часу скаже, все, мені 18 років, я йду захищати свою країну. Я його не буду зупиняти, бо я, перше, не маю на це ніякого морального права. Але мені як людині, як його хресному батьку, який я його дядько, я його виховав, в нього є батьки, але я ріс з ним разом так само. Як я можу це собі легко сприйняти? Ніяк. Так, власне, ви робите все, воюємо, да? Та не все, ви знаєте, я себе так критично оцінюю, що це ж дуже. Я сижу, я лягаю, думаю, ти замало працюєш, ти замало робиш, ти замало ти замало. Я себе дійсно, я себе не то, що там, знаєте, самобичую. Я просто, я гризу, що я можу більше. Буває, ми всі живі люди. Буває, деколи страх бере гору, перед якимись моментами, знову ж страх не бере,
щоб піти щось зробити, там, знаєте, на передовій, кудись там заїхати. Там, навпаки, коли хочеться того, знаєте, момент, що забутися, все, я тут. Деякі є там, а що я комусь скажу, а як я попрошу про допомогу, а потім десь переклинює, і просто дзвоню, кажу, чувак, давай гроші. Ну, нам треба зремонтувати машини, не вимахуйся, давай гроші. Ти там сидиш, в тебе нормально бізнес працює. Ні, ну то не буде в тебе бізнесу. Але я дзвоню і говорю, мене вже там, знаєте, знайомі, які лишились в цивільному житті, вже називають, що я колектор. Я вже не прошу, я вибиваю гроші. Ну а що мені, чого боятися? Що? Військових дуже часто таке питання соромно, мені соромно просити. Та ви не просите. Ви людям пояснюєте, якщо вони самі не долучаться до якогось процесу, то взагалі нічого не буде. А мені теж буває соромно. Типу, там дзвоню, там якісь літальні комплекси треба такі. 30 разів просив людину про допомогу. Думаю, ну все, вже і так він там дав грошей цілу купу. Думаю, добрий день. Давайте гроші. Але держава забезпечує краще, ніж... Я ж вам казав, 60/40. Я не можу оцінювати всі підрозділи і не можу оцінювати там до кінця наш підрозділ, бо тому що це відповідні служби цим займаються. Якщо ми говоримо, наприклад, там про якісь логістичні методи, нема проблем. Я не хочу, можливо, в когось ці проблеми є, в якихось там бригадах. Я говорю, особисто в нас, ще раз наголошую, особисто у нас проблеми з харчами, з паливом, з якимись засобами, там, які потрібні для виконання бойового завдання, їх нема. Їх нема, це забезпечують. Високотехнологічні речі, які потрібно застосовувати в цій війні, з цим є проблема. І тому ми ці проблеми розуміємо, що легше вирішити за приватні там, донати, ніж іти там через якесь бюрократичне коло і комусь щось пояснювати. Знаєте, ретранслятор треба, там, він потрібен. Нам дали там держава FPV-дрони, дала наземну станцію, але треба ретранслятор. Ми вже ретранслятор самі докупляємо. Так само і інші там засоби є, і от у нас все акумулюється, і у нас є якась база, але ми в себе в підрозділі перейшли на якийсь трошки вищий рівень, тому що у нас є інженер, який сам робить FPV-дрони, і дешевше купити комплектуючі. Це айтішник, якого ви... Притягнув. Та я дуже багато людей в армії притягнув. Да. Недавно, до речі, зустрів воєнкома, який мене мобілізував. Я вийшов там біля одного населеного пункту і зайшов купити собі каву. Він каже, я вас мобілізував. Я кажу, я добровільно пішов в армію. Він каже, я просто документи вам оформляв, коли там в березні війна, повномасштабне вторгнення відбулося. А часто впізнають? Так, я то соромлюсь трохи. Дивіться, публічній людині на війні 2 рази важче. Да, бо тому що ти мусиш. Я 3 роки тут, мене вже всі знають. Все одно приходиться деколи спілкуватися, сказати, я тут щиро, повірте, я без будь-яких дивідендів. Це мій поклик душі. Це не, як хтось любить казати, піар, там ще щось. Це мій поклик душі. Я такий буду. Якщо деколи приходиться. Не доказувати, але трошки важче, бо тому що коли ти ще був депутатом, більша половина часу, якщо мене впізнає, ми там десь проводимо якийсь час, то всі питаються, як там було. Розкажуть, чи там взятки всім дають, так як там голосують закони. Людям цікаво. Але публічним людям трошки важче, бо тому що є цей ярлик у нас в державі, що шлейф, що все, що робиться в такому просторі, це все не просто так. І не справжнє. Так, і не справжнє. Справжнє і від щирого серця. Розумні люди, вони це бачать. Комусь треба пояснювати. А на дураків звертати увагу, я думаю, це час даже не треба. Коли ми говорили про критичну ситуацію на фронті, якраз було питання, які проблеми зараз в армії, чи основна зараз проблема – це саме нестача ресурсів та проблема мобілізації? Все, що пов'язано. Це все впирається. Ми працюємо, дивіться, я не кажу, що ми станемо армією завтра, післязавтра, яка на 100% буде мати всю ресурсну базу, ще й резерв. Такого не відбудеться, тому що ми весь час в війні. Такого неможливо. Ми десь
в критичній ситуації. Але ця критична ситуація стабільна, і ця стабільність підтримується волонтерським рухом. Мгм. Ну так воно працює. Типу, держава, типу, на межі. Ну, може, там не хочу казати, що все пропало, але оці піки дотягують волонтери. Тобто вони закривають дуже багато питань. Наприклад, навіть ту саму логістику, яка в нас є. Ну, ви розумієте, що от зайдіть просто по всіх підрозділах, 90% автомобілів це привезли волонтери. Тобто ми, волонтери, зняли навантаження з Збройних сил України і взагалі з держави питання транспорту. Так? Тому що вони ті пікапи везуть. Це вони зняли це навантаження, і держава така, ну добре, окей. Головне, що держава ще туди палки не пхала. Ну, типу, тому що я ще раз кажу, що якщо мова йде про великих, там всі великі волонтери, але є такі публічні, там, дуже публічні. Мене дивує, ну які може бути влади питання до таких, як Стерненко, Притула, Чмут, Берлінська. Ну які до них можуть бути взагалі питання? Ви що, жартуєте собі? Це конфлікт, який відбувся там. Зі Стерненком? Так, ну це, ще раз кажу, Сергія знаю особисто там, але ну, там, зараз не спілкуємося, бо у нього там свої якісь там великі плани, але ну які у вас можуть бути питання? Те, що він вам сказав, якісь ваші недоліки, які він бачить, ну він вам хоче зробити добре, він не хоче просто вам нашкодити, він вам пораджує, радить. Так само було на Українській правді. Берлінська написала, да, про проблеми в армії. Чи про міністра оборони. Так. Та ж вам люди хочуть пояснити точку зору, яка лежить на поверхні. Та гірше замовчувати, правда? Так, це 100%. Я ще раз кажу, що і мене це дуже дивує, що держава там, включаючи якісь важелі свої впливи, ну, хватило розуму всіх посадити за стіл, поговорити, так? Конфлікт вичерпаний. Бо розуміють, що зараз сваритися нікому не потрібно, тим більше такий критичний момент, коли відбуваються геополітичні зміни в світі. Ми не впливаємо на деякі в процесі, і це треба зрозуміти. Мене оце істерія на рахунок Трампа, я просто думаю, що змінилось від того, що змінився Трамп? Менше почали стріляти, воювати. Геополітика дасть своє. Але почали більше про перемовини розмовляти. А скажіть, хто домовиться з цим дегенератом До речі, Путіном? Скажіть мені, покажіть цю людину. Ось теж в контексті цього розмов про перемовини ваша цитата теж з того ефіру 14-й рік. Що нам заважає бути такими сильними? Ми бавимося перетягування канатів, дивишся на схід, бачиш Росію, ворог, все, крапка, більше ніяких діалогів бути не може. А що нам заважало в 2014 році розірвати дипломатичні відносини? Що? Гроші. Тому що заробляти було вигідно. Тому що зв'язки політичних еліт того часу вони були дуже сильно зв'язані з Росією і так далі. Ну, це не секрет, це на поверхні. Ясно, що було вигідно, ну, типу, давайте якось розрулимо. А потім я вам ще більше скажу, вони ще з окупованими територіями торгували, вони формально її почали визнавати державою. А знаєте чому? Тому що всім так було добре. І тому ми боролись про те, щоб не було якихось там фейкових формувань, які набираються вже якоїсь там умовної державності. Я вам скажу, що вони ж там міністерства в них вже були якісь, торгівельні відносини з Україною, поїзди. Ви що, жартуєте, що собі, чи що? Це треба воювати, це треба знищувати. І тому, коли мені говорять зараз про якісь перемовини, в мене таке відчуття, що деякі люди думають, що ми ще один штат Сполучених Штатів Америки. Та ми Україна, незалежна суверенна держава. Навіть якщо Трамп щось скаже, ми будемо кінцеве рішення приймати, чи ми підемо на ці перемовини, чи не підемо. І я не то, що я вимагаю в нашого президента, Верховного Головнокомандувача, щоб він нам розказав 2 плани, як ми будемо діяти. Якщо нас будуть примушувати до переговорів, чи ми будемо погоджуватися, чи будемо відмовлятися. Якщо ми будемо відмовлятися, 1, 2, 3, 4, 5, 10, якщо ми погоджуємося, 1, 2, 3, 4, 5, 10. Вже скажіть нам. Бо тому що геополітичні зміни, глобальніші зміни в світі будуть. Вони вже відбуваються. А як оцінюють військові план Дивіться, перемоги який план перемоги? Зеленського? А що там? Воно, типу... Чи воно таки теж більше геополітичне? Має ще бути внутрішній план перемоги? Дивіться, там щось є не про перемогу,
Володимир Олександрович наш президент. Я військова людина. В нього його оцінювати з точки зору плану перемоги, а що там в цьому плані перемоги погано? Там щось написано не так. Ну, про зброю, про суверенітет держави. Ну, все так. Якщо говорити про нього як про президента і внутрішні проблеми, дуже багато питань. Дуже багато питань. Але вони можуть бути. І я, знаєте що, от, ну чому я маю відповідати, якщо я задаю щось критичне, що мене болить, що я за це мені мають зразу мститись? Так. Ну воно ж лежить на поверхні. Я ж вас просто питаю, ну виправляйте. Ну там ми говоримо знову ж волонтер, блогер Лачин. Так. Він тільки почав писати про ті критичні моменти, я зразу побачив, як включилися якісь певні процеси про те, що вже ну давайте будемо. Він починає говорити. Та хай говорить, він вам допомагає виявити те, що ви не бачите. Я розумію, що знову ж всіх поставити в один ряд і сказати, ви всі погані, так я не можу сказати. Тому що у владі є дійсно достойні люди. Є просто проходимці такі, що на них нема де клейма ставити, їх реально треба там знищувати і садити в тюрму, але є достойні люди, які дійсно виконують свої функціональні обов'язки. Так само і в армії. Є хороші. Ну, які можуть питання бути, там, наприклад, до генерала Драпатова, там, до Сухаревського, та, наприклад, до Андрія Білецького, який командує 3-ю штурмовою бригадою. Це взагалі феноменальний підрозділ. Я не знецінюю інші. Ж типу підрозділ легендарний просто. Легендарні командири, легендарні воїни. Чому держава не може прийти і сказати, дивись, ви круті, давайте допоможіть нас, давайте цей досвід масштабуємо, давайте так зробимо. В них теж свої проблеми, я переконаний. Але вони закрилися в своєму середовищі, бо їм так легше. І вони тільки це середовище пускають. Ну звідти вони нічого не випускають. Я переконаний, що в них є свої проблеми. Але те, що вони зробили, воно так, знову ж до Кирила Вереса, К2 підрозділ. Ну, його батальйон – це один з самих ефективних і так далі. Ну, знову ж, створили сили безпілотних систем. Туди пішли достойні люди, яких я особисто знаю. Я їхні щирі поклики серця знаю. Той самий мій хороший друг Єрмак, той, що співак. Той, що... Ярмак. Ярмак, я ж кажу, це що співак. Ну, він тим живе, він хоче це побудувати. Він мені говорив про FPV-дрони, коли я ще був на Київщині. Він мені дзвонив і каже, за це майбутнє. Я кажу, чесно, ну я в тому взагалі не розуміюсь. А він мені про це говорив. Але є і погані люди. Погані командири. Є, вони нікуди не дінуться. Цього тікати нікуди не можна. Якою ви бачите перемогу? Чи бачите, як швидко? Я так скажу, як я бачив швидку перемогу, я бачив швидку перемогу Київщини, Сумщини, Чернігівщини, я швидко її бачив. Знаєте чому? Бо я там був, я їздив зі своїми побратимами, я розумів, що те, що вони кинули проти нас, це маса. Але це не критична маса, яка би могла захопити такі території. Я розумів, що вони посипляться. Вони не вибудовували лінію оборони, так фронту, суцільно. Було багато сірих зон. Наші спецпідрозділи і не тільки там, вони проходили в тили, вибивали колони, це все ви всі бачили. Просто і тоді обставини були інші. Зараз війна, то, що ми говорили, чи можете ви мене завести там на передову? Я вас можу завести, тільки я вас туди не завезу, я вас заведу, бо тому що машиною ніхто не заїжджає. А ще колись можна було прямо під свої там позиції заїхати на пікапі, бо ніяких дронів не існувало. Зараз ці люди, щоб добратися до передових позицій, проходять по 2-3 кілометри пішки під деревами, і то це дуже великий процес. Тому я цю перемогу таку, типу, з півночі, де ми перемогли, там ми звільнили Київську, Сумську, Чернігівську і Харківську області. Це перемога, розумієте. Я розумів, що це стане швидше і стане легше. Як столицю треба захистити, і це сталося. Далі я розумів, що буде проблематичніше. Буде проблематичніше. Чи моя перемога – це територія? На жаль, воно так співпало. Це, знаєте, як похідна ціль.
Але моя перемога, вона в тому, що я собі просто буду давати якісь логічні пояснення, чому всі ці люди загинули. Мені особисто перемога тільки для цього потрібна. Бо якщо її не буде, ну я просто жити не зможу. Я скажу, а заради чого? Ну заради чого ці всі діти стали сиротами? Чому ці люди, вони без ніг, без рук? Я раз в реабілітаційному центрі, я вам ще раз сказав, мав великі проблеми з коліном. Мені там всякі штуки штучні ставили. Так, воно важко. Я вийшов і такий, думаю, ну так, я вже не так зможу себе вільно почувати, як з здоровими ногами. Я вийшов, подивився на хлопця, якого вивезли без ніг, я вам про це говорив. Я зрозумів, що в мене взагалі проблем нема. Ніяких, нуль, вони відсутні. В мене проблем нема. 21 рік хлопець в лікарні Святого Пантелеймона, це перше клінічне об'єднання у Львові, вивезли хлопця без рук, без ніг. І от відповідь на питання, як потім жити і казати, заради чого це все сталося. Тому перемога для військових – це не та перемога, яка для тих людей, які не мають відношення до війни. Розумієте? Тому я кажу, що чи ми змучились, ви питаєте? А хто не змучився? Тільки вимученість інша, моральне вигорання інше. Розумієте? І ця, на жаль, межа, вона розділяє нас роком в рік, вона стає ширшою. І ти дивишся цей інтернет, він... Так, вона, люди взагалі повертаються до цивільного життя, повністю. Їм ці тривоги вже не викликають нічого. Це, просто погуділо. Вони розуміють, вони адаптувались до цього. Я не кажу, що вони мають там страждати, плакати, але вони мають жити, бо це наша реальність. Не втікайте, друзі, від неї, не відокремлюйтесь, женіться, там, хрестіть дітей, народжуйте їх, робіть все, що ти хочеш, але не втікайте від своєї реальності. Не перекладайте обов'язки на інших, за вас цього ніхто не виконує. Розумієте, цей наратив – це тільки на руку Росії. Не підігравайте її. Я про то 1000 разів говорив і буду говорити, може це не популярні речі. Але ці всі істерії, які є у нас в країні, вони нам в загальному не на руку. Повірте, якщо брати вже критичний момент і росіяни прийдуть, повірте, я свою сім'ю захищу. У мене є якийсь досвід, ви її не захистите. Ви не захистите, ви будете жити я бачив, як люди жили в окупації. Я з ними розмовляв. У вас нічого не буде. Ви будете, якщо ви будете жити в окупації, ви будете просити Бога, щоб вам повернули в країну той період, коли ви жили під час війни. Ви будете казати, Боже, дай цей момент, бо тоді так було добре, а зараз. Люди не розуміють цього. Чи вірите ви у швидке закінчення війни? Я не відповів на це питання. Я вважаю, що ця війна, вона затягнулася тільки через те, що ворог дійсно сильний. То коли ми почали знецінювати чмобіки, і ти повоюй проти чмобіків. І ти розкажи хлопцям з підрозділу, піди просто повоюй з ним, піди зараз там на одну з них позицій, де вони туди зайти не можуть. Кожен раз 300. Іди і подивись на чмобіків. Оце перша помилка, яка в нас була, і вона нас розслабила. Якщо б ми ставилися серйозно до ворога, ми б набагато були в виграшній ситуації, ніж зараз. Але ми не почали війну, будучи Швейцарією. Ми почали війну, будучи країною. Розграбленою, бідною, яка стояла на роздоріжжі, але вибрала свою дорогу. Але, повірте, боса іде і старається дійти до своєї цілі. От ми почали війну в такому випадку. Принаймні в нас хоч і ціль. Тому дивуватися про якісь речі, чому ми їх швидко не закінчились, я не дивуюсь, бо ми тільки до цього були готові. Іншого в нас не можна було. В нас так завжди було. Розумієте? Тому я вірю в швидку перемогу, але я готуюся до різних обставин. Це логічно. Це така відповідь на питання моя буде кінцева. Вам дякую за інтерв'ю. У вас місія в країні, повірте, я завжди казав, журналістика. Це не просто собі людина взяла посвідчення, отримала акредитацію і назвала себе журналістом. Це
місія. І я дуже хочу, щоб в моїй країні ця місія виконувалася багатьма людьми професійно, бо вони є ретрансляторами дуже багатьох речей.